Алею Сакур у парку імені Тараса Шевченка в обласному центрі висадили підприємці-меценати у 2013 році. Тоді ж встановили тут розгорнуту книгу, на сторінках якої написали назви майже двох десятків висаджених тут рідкісних дерев. І це дуже не сподобалося громадським активістам. Дуже багато людей до нас зверталися обурені тим, що тут були надруковані сорти сакур, які висаджені були того року підприємцями, це був такий їхній дар місту, але все це, ще раз повторюю, було записано на цій книзі. Ну, уявіть собі, якби, скажімо, в Варшаві біля пам'ятника Міцкевича була поставлена книга, і на ній замість віршів Міцкевича були написані, скажімо, там сорти каштанів, які тут висаджені. Із вимогою змінити написи в книзі на Шевченкові рядки свого часу активісти звернулися до міської влади. Тим паче, що більшість сакур у парку не прижилися, а деякі й розікрали. Тож залишилося лише кілька дерев. Посадовці міста звернулися до меценатів, мовляв, зміст у книзі необхідно змінити. Чомусь довго велися ці перемовини, десь з півроку. Потім зв'язок з ними пропав. От і вирішили самі викарбувати заповіт на сторінках цієї книги. І до Дня Конституції 15-го року ми це зробили. Шевченківський заповіт у книзі протримався недовго. У вересні минулого року підприємці-благодійники знову висадили сакури в парку. А згодом виявилося, змінилися і написи. Щоправда, міська влада про це ні сном, ні духом. Щодо зміни тексту в книзі не йшла мова абсолютно ніяка. Щодо зміни того, що там заповіт, і вони знову хочуть написати назви дерев, цього не було. Коли вони це зробили, я не можу сказати. Тому що вони цього не пропонували, а якби пропонували, мабуть, вони знали, що, звичайно, ніхто би не погодився, тому що для нас і опису дерев існує зовсім інша традиція. Знову? Просто перелік, алея висаджена, алея сакур, от, знову перелік цих сортів, заодно реклама тих підприємств, тієї фірми, яка це робила, того фонду і так далі, це все під гербом міста. Тобто в даній ситуації, коли це вже просто знищений вірш Шевченка, отут на цьому місці, оце вже, як на мене, це святотатство. А от самі благодійники святотатством це не вважають, ба більше, вони також обурені, але поведінкою громадських активістів. Розповідають, меценати зібрали гроші, отримали потрібні дозволи і подарували місту унікальну алею рідкісних дерев. Там є 4 сорта сакур, яких аналогів немає навіть в Україні, а одного немає навіть в СНГ. Крім того, що були поломані ці сакури, ми їх, ви бачили, висадили ще раз. Але, так скажемо, наші громадські активісти, коли вони побачили цю книжку, от їх почали обурювати, давайте ми там напишемо заповіт Шевченка. Олег Федеш підтвердив, Шевченкові рядки на назви сакур змінили самі благодійники, які вважають громадським активістам, замість того, аби вишукувати, хто, де і що зробив не так, потрібно вже братися до реальних справ. За 24 роки їхня громадська організація також могла зібрати кошти, бо там були особисті внески. Також могли залучити підприємства нашої області, нашого міста і зробити це. Але вони цього не зробили. Отже, заповіт чи назви рідкісних дерев. Своє слово тут, мабуть, скаже господар, себто міська влада. А поки у парку імені Кобзаря з'являються не менш дивні пам'ятки. Як ось ця стела до 584-ї річниці з дня першої згадки про місто. Прізвище її автора та виконавця розібрати важко. Натомість ім'я директора підприємства-замовника пам'ятної стели хмельничани знатимуть, допоки вона прикрашатиме парк. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Максим Захарченко для інформаційного випуску.